За словами продавців, міський голова Олександр Сінкевич обіцяв не зносити їхні кіоски. Проте вчора вони отримали рішення суду про демонтаж. Мер запропонував назначити зустріч в інший день і обговорити проблему. Але люди вимагають негайного вирішення питання. Люди 25-30 роботи. Там ціла сім'я. Люди 25-30 років працюють. Там цілі родини, цілі династії. Ну як так можна? Як можна? Звичайно, це проблема. Потрібно людей залишити в спокої. Тим більше мер виїжджав туди кілька разів особисто і обіцяв людям, давав мерське слово. Я думаю, мер стримає своє слово. Олександр Сінкевич тричі попросив людей покинути засідання, після чого звернувся до поліції, аби правоохоронці вивели людей з сесійної зали. Зупиніть сесійну залу, будь ласка, дайте своїм приютам себе зупинити. Ну, взагалі, поліція працює чи що, чи як? Понімаєте? Покиньте сесійну залу, будь ласка. Ми встрічалися з ним. І всі помічали, що ми будемо працювати. І сьогодні бумага на сьогодні. Давайте зараз піддаватися на емоції. Ми говорили, він мені обіцяв, мало того, він мені лично обіцяв, так руку жав, що він свій голос віддасть за нас. И где тут и он даже не удостоится вынести этот вопрос в сессию для решения, чтобы депутаты высказались. Продавцям все-таки вдалося звернутися до депутатів, після чого вони покинули сесійну залу. Це той самий ринок Україна, де знаходяться квіткові кіоски. Усього 12 магазинів. Тут працюють близько 25 людей. Ми надаємо послуги з продажу квітів. Люди задоволені. Ми в такому місці розташовані, що і нам зручно, і людям зручно. Тут транспорт, і пішохідний, і автомобілі зупиняються, всім зручно. До нас від покупців ніколи не було нарікань. Всі говорять, нам це зручно, це нормально. Чому нас вирішили знести, нам не зрозуміло. Хоча всі норми у нас дотримані. Є проєкт. Було землевідведення. Просто строк цього землевідведення закінчився, і нам повинні були його просто продовжити. Фірма «Універсал Юг», який належить цей ринок, подала документи на сесію, але вони не розглядаються. Строк дії дозвільних документів квіткового павільйону закінчився в 2017 році. Договір, який дозволяв би їм там знаходитися, закінчився. І продовження за стільки років наша міська рада не може вирішити. Продовжувати або не продовжувати. Тобто у них зараз немає правових підстав там перебувати. У департаменту є на руках рішення про демонтаж. Але люди приходили до мера, просили почекати, що може сесія продовжить, і ми поки що чекаємо. Там були раніше документи, і вони подали на продовження. Ми якийсь розумний час чекаємо вирішення цього питання в сесійній залі. Світлана Мішутіна живе неподалік від квіткового павільйону. Купує тут квіти на свята, тому проти, щоб цю частину ринку демонтували. Тому що я не бачу альтернативи. В даному районі більш нема квіткових ринків. Тому це зручно для населення, яке тут проживає. Це за багато років люди привикли до цього. Якщо вони будуть, я не бачу в цьому нічого поганого. Працівники квіткового павільйону і надалі звертатимуться до депутатів Миколаївської міськради з проханням вирішити їхні питання. До того часу продовжуватимуть працювати на ринку. Світлана Кльосова, Олександр Гресь, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.